Ось так з веселої руханки до Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна у Палаці культури мистецької стартує благодійний івент для сімей із сонячними дітками. Для особливих юних криворіжців тут підготували пізнавально-розважальну програму. На захід завітала і пані Наталя. Містянка каже, прийшла підтримати сім'ю найкращої подруги, яка виховує сонячну 13-річну Надію. Разом із сім'єю ми відпочиваємо, гарно проводимо час, їздимо на відпочинок до Трускавця, так, Надійка? Так. Наше любиме місце відпочинку – це Трускавець. Допомагаємо сім'ю і доначимо. У холі Палацу культури мистецької для містян з яскравими номерами виступали найкращі колективи цього творчого осередку. До слова, здивували і сонячні учасники івенту. Для публіки малеча презентувала номер під символічним гаслом «Маніфест. Жовто-блакитне серце». З грудня місяця готувала цей танець з особливою малечою хореографиня Яна Слобоцька. Дівчина майже рік щотижня проводить заняття з танцю у центрі громадської організації «Сонячні діти Криворіжжя». Своєю головною місією містянка називає розвити творчий запал у юних криворіжців з синдромом Дауна. Тім, за словами хореографині, їм і так це добре вдається. А для них любий вид творчості – це для них просто щось їхнє. Це те, що живе в них всередині, як у нікому більше, як на мене. І я вважаю, що не тільки вони в мене вчаться, але я в них вчуся цьому шаленому творчому, безкінечному просто запалу. Під час благодійного івенту до Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна для містян презентували декілька десятків портретів особливої малечі та їхні креативні вироби, що були зроблені під час практичних занять у центрі згаданої громадської організації. До речі, на цьому захід не закінчився. Для юних криворіжців підготували чимало майстер-класів, під час яких дітлахи створювали різноманітні хендмейд-вироби. Ініціаторкою проведення щорічного благодійного заходу стала громадська організація «Сонячні діти Криворіжжя». У 2012 році цю спільноту у Кривому Розі заснувала Наталія Мельничук, мати сонячної доньки Злати. Наслідок браку інформації щодо догляду за дитиною з синдромом Дауна, 12 років тому жінка і вирішила створити благодійну організацію, аби допомогти батькам, які виховують діток з особливими потребами. У тому числі не менш важливою метою спільноти містянка називає поширення правдивої інформації про людей із синдромом Дауна. Ми також поширюємо інформацію для того, щоб громада міста знаючи більше інформації, позитивної інформації, правдивої інформації, змінювала своє ставлення до людей із синдромом Дауна. Ми руйнуємо стереотипи, які існують відносно синдрома Дауна. І ми сприяємо побудові інклюзивного суспільства. Тобто це суспільство, в якому людина із синдромом Дауна сприймається не як хвора людина, а як повноцінна особистість, яка може працювати, навчатися, створювати родину, жити повноцінним життям. Очільниця спільноти зізнається, на цьому вона та її підопічні зупинятися не збираються. І вже найближчим часом планують поставити імпровізовану виставу за участі сонячних діток Криворіжжя. Місія проста – вкотре продемонструвати городянам можливості повноцінного життя людей з інвалідністю у соціумі, зокрема з синдромом Дауна. Вже навіть назву обрали – символічну – «Сонце – світ». Антон Чекаль, Сергій Філоненко і вся команда першого міського впевнені, що у особливої малечі та їхніх батьків все вийде.